тисячі туристів за вихідні відвідують лавандові поля, що розташовані у селі Тернівка Голованівського району. Розгорнулися вони навколо архітектурної пам'ятки Бенчиків млин. Кам'яну будівлю спорудили 120 років тому німецькі інженери за гроші мецената на прізвище Бенц. Сьогодні ж люди приїздять сюди насолодитися краєвидами, ароматом трав та, зокрема, щоб влаштувати фотосесію. Оригінально для цього села, це прям відкриття якесь. Ідея висадити лавандове поле виникла у місцевих підприємців. З рослини роблять букети, мило та іншу продукцію. В минулому році то ми скошували, переробляли її на масло, на олії. А цей рік теж, мабуть, переробляти, висушити будемо на насіння, можливо, ще й на олію. Для немісцевих жителів вхід на територію платний – 50 гривень. Ці гроші спрямують на подальшу модернізацію території. У планах відновити споруду млина. Багато зроблено і небагато. Тому що внутрішні роботи, ще ж ви бачите, нічого. Тут дуже багато, що прибрали те, що старе було. Ось у дах, всередині все було з дерева. Це і поки все винесли, все вичистили. Підвал був затоплений, тому що раніше, як були повноводі, затоплювало багато, дуже було це. То люди наробилися добре. Ну, зараз поки призупинили роботи в зв'язку з нашими обставинами. А так планується готельно-ресторанний комплекс тут. Триватиме сезон лаванди ще приблизно 2 тижні. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.